Росіяни сьогодні вдарили по Херсонщині. Як повідомила обласна влада, під ворожий обстріл потрапив тракторист, який працював у полі поблизу широкої балки. Чоловік загинув. У місті Курахове на Донеччині окупанти зі ствольної артилерії поцілили в супермаркет. Саме тоді, коли там перебували цивільні люди. У прес-службі Донецької обласної прокуратури повідомили, поранення отримали четверо жінок. Одну з них дістали з-під завалів. Інший боєприпас влучив в адміністративну будівлю, біля якої загорілися два автомобілі. Пошкоджені об'єкт критичної інфраструктури, вікна і фасад житлової багатоповерхівки. Спецоперацію в тимчасово окупованому Криму провело ГУР за підтримки військово-морських сил. Цієї ночі спецпідрозділи на плавзасобах висадилися на берег в районі населених пунктів Оленівка і Маяк. Унаслідок боєзіткнення наших оборонців з окупантами ворог зазнав втрат серед особового складу. Крім того, знищено ворожу техніку. Також в українському Криму знову замайорів державний прапор. По завершенні спецоперації українські оборонці без втрат залишили місце подій. Норвегія стала третьою державою, яка офіційно оголосила про намір передати Україні F-16. Про це заявив прем'єр-міністр Йонас Гарстере після зустрічі з президентом Володимиром Зеленським. Коли і скільки саме винищувачів дасть Осло Києву, поки що невідомо. Деталі норвезький прем'єр пообіцяв повідомити в належний час. Окрім того, Норвегія передасть Україні обладнання для розмінування та системи ППО. Ми зробимо все від нас належне для того, щоб переконати партнерів надати Україні насамси, які, можливо, в них є в розпорядженні. Ми також передаємо систему IRIS-T, систему, яка також дозволятиме захистити інфраструктуру і життя людей від безпілотників і ракет.